За Ризьким договором 1921 року Дубно переходить до Другої Речі Посполитої. Царських поміщиків заміщають польські чиновники, що не покращить політичну долю українців, але змінить економічний добробут в цілому, попри те, що Волинь залишатиметься відсталою територією великої країни і мало цікавитиме будь-кого у Варшаві. У міжвоєнному Дубно дислокувався легендарний 43-й піхотний полк. Подейкують, що президент Франції Шарль де Голь особисто вручав прапор солдатам. Тут працювала одна із 18 всесвітньо відомих фабрик «Бекон Експорт», що експортувала продукцію у Європу та Америку. 20-30 роки минулого століття – найцікавіший та багатозначний період в історії поважного міста. Польща, що втратила державність після переділів наприкінці 18 століття, постає як нова держава. Нехай її кордони не відповідали колишнім, але Друга Річ Посполита була шостою країною у міжвоєнній Європі. Третину населення представляли поляки. А українці із 14% становили найбільшу національну меншину. Чи можна на сьогоднішній день інтерпретувати ці події 21-го року по 39-й як кращі події для місцевих жителів Дубна? Також я вам скажу неоднозначне запитання риторичне. З точки зору політики ополячення, звичайно, ні. З точки зору політики, яка згодом прийшла радянська, можливо, і так. Ну, тому-то, я думаю, що все-таки так. Тобто, доволі таки позитивна історія Дубна, як економічна, так і загалом і політична історія краю. Військові на вулицях Дубного – звична картина того часу. Вони проживають у казармах, що нагадуватимуть наступним поколінням про перших господарів. Це були незвичайні вояки. Зокрема, чого тільки вартий 43-й піхотний полк. Він формувався в 18-му році у Франції. І сюди його перекинули за польських часів. У 1920 році полк разом з військами Петлюри воює проти Червоної армії. Оскільки це з'єднання сформували у Франції, Париж на знак вдячності подарував цей прапор. Від стягів інших польських частин його відрізняла прикріплена зверху стрічка з французьким триколором. Дехто припускає, що вручати військовий штандарт у 1930 році до Дубна приїздив майбутній президент Франції Шарль де Голь. Це тільки переказ, що нібито він приїжджав і тут вручав якусь високу нагороду для військового гарнізону Дубинського. І нібито десь він навіть зупинявся в готелях дубинських. Як при царській Росії, так і при Польщі Дубно залишалося прикордонним містечком. Природньо, що з цим пов'язано його буденне життя. Зокрема, на державні свята вишколені солдати, що крокували у філігранному однострої, дивували міщан вичищеними до блиску гудзиками та відзнаками. Старожили пригадують, що це були неперевершені дійства під відкритим небом, які прагнули побачити чи не всі дубнівчани. Зокрема, чого тільки вартий коник з величезним барабаном, що йшов попереду і представляв оркестр 2-го дивізіону кінної артилерії. Які б не були, до якого ж не було свята, наприклад, там, чи до Різдва, чи ще до Пасхи польської, то все вони з парадами військовими. І всі військові організації, наприклад, пожежники, ще були такі гувці, потім шкільні, це були гарцери. І всі вони вишиковувалися і показували свій вишкіл. У 1935 році на цій площі відкривають пам'ятник Юзефу Пілсудському. Ось світлина з цієї події. Талановитого військового та авторитетного політика надзвичайно любили та поважали не тільки поляки, але й інші громадяни Речі Посполитої. За пам'ятником знаходилася гміна. Визначальною рисою дубнівського життя було те, що дружини військових, лікарів та інших інтелігентів не працювали. Наприклад, Рафальська розписує, що військові і їхні сім'ї мали собі там гувернанток, якщо могли дозволити, мали таких кухарів найманих. І якщо йшли там на ринок щось купляти, то обов'язково йшла кухарка з господинею і з кошиками, щоб вона вже несла звідти те, що вони куплять. Дуже гарно вдягалися. Одяг виписували з-за кордону.
Навіть оті мережива, які були в моді тоді за Польщі, то виписували з Європи. Польська інтелігенція любила розважатися. Зокрема, у замку періодично збиралися на бали. Відвідувачів запрошували попередньо. Діяв дрес-код. Чоловіки одягали фраки, а жінки – довгі вечірні сукні. Були такі бали спеціальні, які влаштовували при навчальних закладах. При тій гіндлювці, у тій гімназії, бали влаштовували самі учні. Вони готували тістечка, вони готували всякі печеності для того, щоб їх продати. І готували такі спеціальні котельйони. Котельйони – це парні, наприклад, два метелики, де один купляє, кавалер купляє своїй дамі, це учень, учениці, там батько, матері, бо батьки приходили. Міжвоєнне Дубно було охайним та чистим містом. Поляки реставрують його архітектурну візитівку – замок та палац. Цікавинкою стає терлінка, якою у 1937 році забруковують центральні вулиці. Шестикутні бетоновані блоки висотою в 20 сантиметрів, названі на честь свого винахідника Терлінського, виготовляють поруч з місцем укладки. Її фрагменти переживуть багато десятиліть та вціліють донині. Матеріально були сім'ї забезпечені, і ми добре знали, що таке масло, і не тільки масло, бо харчування було хороше. Матеріально ми жили непогано. Батько заробляв, мама, правда, не мама працювала, у нас був кіоск вже останні роки, десь років 4. Отут на базарчику був кіоск, де, значить, продавали, там були, значить, газети, папіроси. 1935 року у Дубно будують фабрику німецько-бельгійської фірми «Бекон Експорт». Одне з відомих у світі підприємств скуповуватиме свині та яйця у місцевих селян. Підприємство, що вплине на добробут дубнівчан та жителів навколишніх сіл, розташується приблизно на цьому місці. За часів Радянського Союзу тут працюватиме м'ясокомбінат. Під час екскурсії на фабриці гостям демонстрували ряди 5-кілограмових банок із консервованою свининою. Готову продукцію відправляли у порт Гдині, а звідти до Великобританії. Товари «Бекон Експорту» були відомими на весь світ. Коли робити консерви з курей, то спеціальні породи вирощувались кооператорами. Сусекс, наприклад. Отакий був Якубчук у Привільному або Погорільцях, як раніше називали, який мало того, що в себе такий завів ферму таку на цих курей, то ще і інших людей до цього долучав. І люди здавали, годували природними такими кормами і здавали оці кури. Напередодні 1939 року фабрика займалася консервуванням огірків. Цією справою керував громадянин Франції на прізвище Орлов, якого спеціально запросили у Дубно. До Першої світової війни спеціаліст працював дегустатором при дворі останнього російського імператора Миколи II. Тримав в секреті, як ці замаринувати оці огірочки, і вони також мали бути певного розміру, і певні складники туди додаватися мали. Ось не просто якийсь оцет чи ще щось там, а трави такі. І їх виписували, і також вони йшли на експорт. Окрім віддавна популярного сільського господарства, дубнівські українці займаються ремеслом, подекуди рідкісними його видами, як, наприклад, копанням колодязів, а також доволі розповсюдженими, як мулярство. Батько то був, він цей, ну як вам сказати, кваліфікувався більше, він робив печі. І то навіть він мав таку, як кажуть, добру славу в цьому відношенні, і всі, у нього навіть була черга записана по черзі, значить, там кому, коли робити ті печі. Приїжджали чехи з сіл, приїжджали. Поляки забороняли українські організації та в школах викладали польською. Українську мову як предмет викладали лише по одній годині на тиждень. Разом з тим в місті ставили українські п'єси та проводили патріотичні вечори.
Напередодні обмежень у 20-х роках легально діє декілька українських політичних партій – УНДО, УСРП, Союз Українок. Поляки також звітують про чималу активність місцевих комуністів, які стають популярними у 30-х, на фоні масових незадоволень робітників та селян надмірними податками. Був такий гурток драматичний, був хор український, бо ще мій маминий брат, мій дядя, він співав, і вони, і його жінка, вони навіть і там познайомилися, одружилися через той гурток. Особливу увагу варто зупинити на діяльності просвіти. Українські активісти періодично організовували читальні, вистави та різні тематичні вечори. Вони також робили спеціальні такі академії, вони називали. Академії – це, можна сказати, концерт, де співали там українські пісні, де декламували Шевченка. Але потім поляки на це наклали свою, можна сказати, таку візу, що коли готуєш академію, то ти повинен весь сценарій подати на розгляд. І якщо є печатка вже влади, то ти можеш провести оцей захід. Життя дубнівчан змінять більшовики, що називали себе визволителями. Міщани одразу відчують переміни, пов'язані з націоналізацією різних підприємств, магазинів, а також іншими нововведеннями влади. Вперше це мене вразило, що почали виступати, значить, і казати, що, значить, ми ж вас визволили, ви тепер будете по-людськи жити, ви тепер відчуєте, що таке, значить, волю поїсти хліба. Ну і почалися черги і за хлібом, магазини всі закрили. Це перша неправда, яку почули, і таке перше розчарування пішло від того часу. Так закінчується міжвоєнний період в історії Дубна. Далі будуть репресії псевдовизволителів та жорстока німецька окупація. Радянська влада, що прийшла у вересні 1939 року, зобов'язала зареєструватися всіх поляків-біженців з окупованої німцями території. Більшовики обіцяли мирний переїзд додому на захід. Натомість вантажні вагони повезуть нещасних далеко на схід, звідки більшість не повернеться ніколи. Так почнеться мандрівка у світле соціалістичне майбутнє.